Під час перебування у Слов'янську Олексій Азаров проаналізував підсумки року свого депутатства. За його словами, водопостачання лишається чи не найголовнішою проблемою. Вже зробили чимало. Відремонтували каналізаційні колектори по вулиці Шевченка, по провулку Комунарів, по провулку Комсомольському. Полагодили водогони в мікрорайоні Словкурорт. Та попереду багато роботи, зокрема ремонт очисних споруд та запуск нових потужностей фільтрувальної станції. Сьогодні мы строим в первую очередь фильтровальной станции. Сегодня совместно с Министерством регионального развития и строительства Украины мы занимаемся решением о финансировании этого вопроса в полном объеме. И я надеюсь, что это строительство будет завершено в ближайшее время. И мы получим достаточный объем питьевой воды. Про дороги. За словами Олексія Азарова, ремонти триватимуть. Вже зробили загалом 26 тисяч метрів квадратних, зокрема трасу сполученням Олександрівка-Донецьк та об'їзну дорогу в Олександрівці. До сфери освіти та медицини депутат високо оцінив зрушення в медичній сфері та темпи капітальних ремонтів у освітніх закладах регіону. Я можу з гордістю сказати, сьогодні практично всі школи міста утеплені. Практически во всех школах в нашем округе заменены окна, крыши, фасады. И сегодня учиться нашим дітям стало гораздо теплее. Успішно діє ініційована депутатом Азаровим регіональна програма підтримки учнівської молоді. Обдаровані діти відпочивали в оздоровчих таборах та з'їздили до Австрії. До речі, ця програма діятиме і в наступному році. Та попереду ще чимало проблем, які потребують розв'язання та злагодженої співпраці усіх гілок влади. Також важлива задача – це по закриттю полігону для складування бытових відходів. Це дуже важлива задача для міста, і я думаю, що її потрібно буде вирішити в ближайші роки. Крім того, потрібно буде реконструювати профілакторію в мікрорайоні «Хімік», провести капітальний ремонт нескольких спортивних шкіл, музикальної школи. Це те, що стоїть сьогодні в повістці дня. За словами нардепа, більшість проблем, які вирішені чи перебувають у стадії розв'язання, озвучують люди на зустрічах у громадських приймальнях. Саме робота громадських приймалень сприяє оперативнішій реакції на гострі питання. З будь-якої проблеми будь-який людина може прийти в громадську приймальню. Якщо він не попаде не лично на мене, то він оставляє заявлення, і це заявлення обов'язково розглядається.